Вітаю! В ефірі новини на Відкритому, в студії Олександра Філь. І про події п'ятниці від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Нова зона, нові обмеження. Від понеділка Дніпро в помаранчевій карантинній зоні. Підвищені та викладені тактильною плиткою. На вулиці Робочій відкрили 9 сучасних трамвайних платформ із зупинками. Зручно та безпечно для пішоходів і транспорту. В Кам'янському звели світлофорний комплекс, який регулює рух на найнебезпечнішому перехресті міста. У Дніпрі попрощалися з Артемом Бондаренком. Десантник загинув на Луганщині, рятуючи військове майно під час пожежі. 103 нагороди та перше командне місце. Спортсмени Дніпропетровщини повернулися тріумфаторами з чемпіонату України по шотокан карате. Про це та інше більш детально. Нова зона, нові обмеження. Від понеділка Дніпро в помаранчевій карантинній зоні. Таке рішення прийняла Державна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. А це означає нові карантинні обмеження. Все через стрімке зростання кількості хворих на COVID-19. За попередню добу на Дніпропетровщині діагностували 334 нові випадки коронавірусної інфекції. В Дніпрі 223 захворілі. Тому до обов'язкових правил – масковий режим, соціальна дистанція, додається ще заборона на масові заходи, де кількість людей перевищуватиме 100 осіб. А також діятиме обмеження на планові госпіталізації в лікарнях, окрім допомоги вагітним, новонародженим, онкохворим та тих випадків, коли є ризик для життя пацієнта. Також повинні припиняти свою роботу з 24 до 7 години. Це розважальні заклади, нічні клуби, ресторани, кафе, бари, закусочні. Також забороняється відвідування закладів освіти з здобувачами освіти групами не більше 20 осіб. Робота закладів охорони здоров'я не припиняється, але вони переходять трохи на екстрений рівень роботи. Також припиняється робота спортивних залів, фітнес-центрів, також приймання дітей до дитячих закладів оздоровлення та відпочинку. Заходи не є вичерпними, на місцевому рівні можуть прийматися більш жорсткі протиепідемічні заходи. Настала осінь, а це означає, пора зміцнювати імунітет. Лікарі наголошують, коли знижується температура за вікном, падають і захисні можливості організму. Особливо вразливі до ГРВІ в осінньо-зимовий період діти. Аби укріпити свій організм, кажуть фахівці, достатньо дотримуватись кількох основних правил. Це різнообразне правильне питання. От, тут ми повинні завжди пам'ятати, що у нас повинно бути білки, жири, углеводи, соотношение и фрукты, овощи тоже большое значение имеют, особенно сезонные. Второй момент – это исключение из рациона вредных продуктов, таких, грубо говоря, как соль, сахар, полуфабрикаты, алкоголь. А еще один важный момент – это у нас идет свежий воздух и нагрузка физическая. Пешая прогулка полчаса в день очень хорошо влияет на иммунный ответ. Дистанція, антисептики та дезінфекція приміщень. Так проходитимуть вибори в умовах карантину. Для громад області провели онлайн-тренінг і розповіли, як організувати процес на виборчих дільницях 25 жовтня. Серед головного – температурний скринінг для всіх на вході, рух дільницею, вказаним маршрутом. А біля столів для видачі бюлетенів можуть перебувати не більш ніж 3 особи. Дезінфекцію приміщення проводитимуть раз на 2 години без переривання волевиявлення. І ще один момент. Якщо на дільницю приходитимуть люди з температурою або ознаками респіраторних захворювань, для таких виборців мають передбачити окрему кабінку та скриньку. Підвищені та викладені тактильною плиткою. В Дніпрі на вулиці Робочій відкрили 9 трамвайних платформ із зупинками. Тут все для зручності літніх дніпрян, людей з особливими потребами та матусь з візочками. На презентації побували і знімальна група «Відкритого». Робоча стала другою після Воскресенської вулицею у Дніпрі, де з'явилися зручні платформи на трамвайних зупинках для маломобільних груп населення. Для людей з особливими потребами – матусь з візочками та літніх дніпрян.
До платформ ведуть занижені заїзди, а ще вона викладена тактильною плиткою. Місцеві вже оцінили нові зручності. Зручний, удобний, хороший, світлий, прозрачний, все нравиться. Дуже нравиться, хороший, удобна, практична заїзд якраз для коляски, то, що мені актуально. На вулиці Робочій відкрили 9 трамвайних платформ із зупинками. Вони облаштовані навісами та місцями для очікування трамваю. У міськраді кажуть, місце для встановлення підвищених платформ обрали не випадково. Тут великий трафік машин і багато пасажирів на зупинках. Даний участок вулиця Робоча, він найсложніший в плані проходження трамваїв, тому що тут достатньо великий угол. І нам важливо було тренуватися якраз от на таких серйозних уклонах в будівництві трамвайних платформ. На нових трамвайних зупинках, говорять в профільному департаменті міськради, також розмістять різні інформаційні матеріали для пасажирів. Зокрема, схеми руху трамвайних маршрутів, які курсують на Робочій. А згодом тут з'являться ще й електронні інформаційні табло. Вони сповіщатимуть час прибуття трамваю. Були замінені повністю остановочні комплекси в виді навісів. Підключені вони зараз до електроснабженню. Вечером вони будуть освіщатися, чого не було. Відповідно, в дальнейшем на остановці, на стеклах будуть нанесені інформаційні знаки. Загалом цьогоріч у Дніпрі облаштували бюджетним коштом та за рахунок інвестора 130 зупинок. До кінця року планують встановити ще понад 30. У 2021 році їхню кількість збільшать ще десь на сотню. Альона Гребельник, Ярослав Засоба, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Де живеться найліпше? В Дніпрі соціологи презентували рейтинг районів з найкращими умовами проживання. Переможці, на думку дніпрян, зараз Центральний та Новокодальські райони. Вони лідирують за стрімкими темпами розвитку інфраструктури. А ще люди відзначили безпеку, чистоту і якість життя. Респонденти також казали на позитивну динаміку змін у Соборному, Індустріальному та Шевченківському районах. Дніпряни виокремили тут чисті вулиці та чимало облаштованих місць для спорту і дитячих розваг. В антилідерах – Амур-Нижньодніпровський і Чечелівський райони. Місцеві нарікають на відсутність зелених зон, якість повітря і стан місцевих доріг. Рейтинг районів складається з двох показників – об'єктивних, ми розуміємо, і суб'єктивних факторів. Тобто об'єктивні фактори, вони пов'язані з оцінкою, об'єктивною оцінкою елементів інфраструктури, транспортної інфраструктури включно, чистоти, безпеки проживання, якості життя. І, безумовно, ми говоримо про суб'єктивну оцінку містян своїх районів з точки зору названих критеріїв. Гори сміття, бруд, миші, таргани – в квартирі по вулиці Макарова, 1Б Дніпра – справжнє звалище. За 2 роки власник оселі так засмітив житло, що тепер жильці, батько та син, самі ледь можуть потрапити всередину. Психологи кажуть, люди із синдромом Плюшкіна захоплюються надмірним накопиченням, збираючи на вулиці непотріб. Що робити, якщо ваш сусід Плюшкін, дізнавалася наша Марія Требушенко. Купа мотлоху, нестерпний сморід, полчища тарганів та миші у квартирі – це не кадри з кінофільму. Таку картину можна побачити по вулиці Макарова, 1Б у Дніпрі. Оселя 85-річного Леоніда Семеновича, де він мешкає з сином, завалена недоїдками, папером, одягом та іншим барахлом, яке пенсіонер тягне з помийки. Від сусіда-накопичувача мешканці потерпають вже понад 2 роки. Мужчина постійно складує мусор. В мусорі живуть прусаки, можливо, і миші. Я регулярно, кожен вихідний, бризгаю у себе на площадці від прусаків і вимітаю політрові банки. За словами сусідів у будинку, Плюшкін проживає майже півстоліття. Проте пристрасть до сміття з'явилась нещодавно. На пошук нових скарбів Плюшкін вирушає кілька разів на день. На смітнику збирає усе, що припадає до душі. Невиносимо просто ні вікна відкрити, провітрити. От зараз трохи похолодало, чуть-чуть легше. Тому що запах просто невиносимий, це все піднімається наверх. Тараканів, як ви бачите, просто тьма. Боже, запах просто. Після пожежі, яка сталася у квартирі, комунальники відключили водопостачання та водовідведення. Тому родина Плюшкіна змушена ходити до туалету прямо посеред кімнати. Люди справляють їжджість, звісно, нужду, де угодно, коли угодно і як угодно. Виливають її з балкона прямо на площадку, де гуляють діти. Прямо позаду мене знаходиться квартира, у якій 85-річний Плюшкін проживає разом із сином.
Квартира набита сміттям практично наполовину. Аби потрапити до оселі, потрібно вміло лазити сміттєвими кучугурами. Дихати тут просто неможливо. Здравствуйте. Добрий день. А ми там в гості. Андрій – син Плюшкіна. Каже, мотлох у квартирі – справа рук батька. Він почав накопичувати речі після інсульту. Сам Леонід Семенович спілкуватися відмовився через погане самопочуття. Він вже заложив, я не можу нічого з ним зробити. Понимаєш, я з ним спорив постійно. Він або міліцію визиває, або поліцію. Или врачи, или кого-то еще. Так, вызовите скорую. Сусіди неодноразово скаржилися до комунальних підприємств та викликали поліцію. Проте все марно. Привести до ладу квартиру, яка є приватною власністю, комунальники не мають права. Потрібен дозвіл хазяїв. У міськраді кажуть, вирішувати такі питання має депутат округу. Проте й депутат розводить руками. Каже, це все ж клопіт мешканців. Я мав бесіду з сусідами, що треба їм более активно включиться в решение проблемы, а не только в ее озвучивание, потому что другого выхода, в общем-то, нет. Есть сестра еще этого мужчины-инвалида, которая, в общем-то, вышла на связь и готова тоже поучаствовать финансово во всем этом. Юристи запевняють, скаржитися на таких сусідів та писати заяву до суду не завжди ефективно. Суддя накладе штраф від 340 до 1600 гривень та зобов'яже порушника вивезти сміття. Проте прибирати оселю чи ні – воля власника. На сьогоднішній день люди діють, як правило, самостійно. Коли вже двері не закривається, мусор, знову-таки повторюсь, вивалюється просто в під'їзд. Вони за свої собственні гроші заказують машину, грузчиків і просто це діло виносять. Тому що другого якогось законного способу или хотя бы органа, который бы следил бы за такими душевнобольными людьми и порядком в их доме, не существует. Патологічне накопичення мотлоху – психічний розлад, зазначають психологи. Найбільш схильні до недуги – одинокі літні люди, позбавитися якої допоможе психотерапія. Синдром Плюшкіна – це психологическое заболевание, нужно понимать. И считается, что оно сравнивается с психозом. То есть человек находится в определенном психозе, потому что не понимает, что с ним происходит. Первые симптомы обычно провоцируют какая-то психологическая травма. Фахівці радять вплинути на такого сусіда за допомогою родичів. Вони допоможуть спекатись мотлоху та відправлять хворого на примусове лікування. Марія Трибушенко, Василь Самовар, Ярослав Прокоф'єв, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Безпечний рух для пішоходів та автівок. В Кам'янському відкрили новий об'єкт, який регулює рух. Він на перехресті проспектів Тараса Шевченка та Аношкіна. В комплексі 14 транспортних та 12 пішохідних світлофорів. А безперешкодний рух трамваїв регулює автоматичний трикольоровий світлофор. Встановили і голосовий супровід, аби люди з вадами зору могли безпечно перетинати вулицю. Як тепер працює транспортна розв'язка, бачила знімальна група відкритого. Несприятлива погода та злива не зашкодили, і в Кам'янському запрацював новий світлофорний об'єкт. Його встановили на одному з найнебезпечніших місць – перехресті проспектів Тараса Шевченка та Аношкіна. Роботи з налагодження системи регулювання руху тривали понад місяць. Ісходя із пожеланий наших жителів міста, ісходя із статистики, яку представляють там органи поліції, на цьому перекрестку з частотою 2-3 рази в тиждень відбувається ДТП. Предвісником запуску світлофора була дуже тяжка робота. Чому? Тому що необхідно було согласувати рухання трамвая з рухом інших транспортних средств і пішоходів. Це був найбільш складний момент во всьому цьому проєкті. Небезпека раніше чатувала й на трамваї, що рухалися уверх по маршруту вулиця Москворецька, готель «Зоря». Адже не завжди зеленого світла вистачало для проїзду перехрестя. З сучасними світлофорами час безпечного руху електротранспорту по колії подовжиться щонайменше на 40 секунд. Основна проблема в цій точці у мене за спиною, щоб трамвай не зупинявся тут. В ожидании, потому что ему при полной загрузке и при скользкой в осенней зиме периоде рельсы проблема тронуться. Вот. Поэтому он, если уже начал движение там снизу на зеленый свет, ему должно хватить этого зеленого света. Для того, чтобы при всяких ситуациях не получилось, что он не успел, ему не хватило, на середине подъема специальный срабатывает датчик, который добавляет ему зеленый свет. Кам'янчани радіють новому світлофору. Кажуть, раніше перетинали цю вулицю з острахом.
Тепер сподіваються, що рух як для водіїв, так і для пішоходів стане комфортнішим і зручним. Придалі як кузнечки через дорогу, і тут все. Водителі зараз не дуже зупиняються на дорожку, маю в виду, на перехідну. Тому біжиш, коли пусто, свободна дорога. Дуже опасно було. Тобто дуже опасно. Трамвайне полотно, машини. Правила не соблюдались дорожные, потому что все торопятся, особенно час пік. Поэтому сейчас это здорово. Супер. 14 транспортних і 12 пішохідних світлофорів та голосовий супровід для людей з обмеженими можливостями. Так виглядає новий комплекс, що регулює рух на перехресті. Світлофорний об'єкт побудували коштом міського бюджету. Загалом на нього витратили понад 4 мільйона гривень. Всего за последние годы мы установили 5 таких светофорных объектов на самых оживленных перекрестках нашего города. И мы продолжим эту работу. Мы будем заниматься также проектированием и устанавливать светофоры на других перекрестках, которые уже не такие загруженные, как этот перекресток, но там, где также есть необходимость в регулировании светофорными объектами. А ще на перетині проспектів Аношкіна і Тараса Шевченка планують розширити і збільшити кількість дорожніх смуг для руху автомобілів. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». В Україні розпочалася призовна кампанія «Осінь-2020». Кого призиватимуть на строкову військову службу? В студії «Відкритого» розповість офіцер відділу обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Андрій Шульга. Доброго дня. Вітаємо вас, Андрій. Розкажіть, будь ласка, кому ж готувати наплічники цієї осені? Ну, все згідно чинного законодавства, тому юнакам з 18 до 27 років потрібно готувати наплічники. Угу. А от щоденна коронавірусна статистика свідчить, що ковід не відступає. Дніпро та деякі населені пункти області вже в жовтій карантинній зоні. А з понеділка ризикуємо потрапити до помаранчевої. Чи позначиться це на призовній кампанії? Можливо, її перенесуть? Чи зміняться правила? Ми, звичайно, сподіваємося, що переносу не буде призовної кампанії, ситуація покращиться у нас в місті та області. Але ми до всього готові, насправді. Ми вже в минулому призові з цим бачили, да, ці проблеми, і ми знаємо, що таке і дистанція, і масочні режими, тести у нас є на коронавірус. Тобто ми все це вже бачили, все це проходили. Якщо не будуть закриті сполучення, то я думаю, що маленькими групами ми людей все-таки будемо відправляти у війська. У Міноборони кажуть, що Дніпропетровщина – це одна з областей, звідки планують призвати найбільше хлопців. Скільки з них підуть служити? Так, звичайно, Дніпропетровська область – сама служаща область в Україні. У нас кожного року призивають і кожного призову саму більшу кількість юнаків в Україні. Цього призову планується призвати понад 1200 юнаків. Із них більша частина піде в Збройні сили України, також буде Нацгвардія України комплектуватись і Державна прикордонна служба України. А назвіть, будь ласка, причини, через які призовник може не прибути до центру комплектування у вказаний в повістці термін. Призовник зобов'язаний завжди прибувати в вказаний термін, а також в той день і час, який вказаний в повістці. Але ми розуміємо, що якщо призовник в цей день знаходиться в лікарні, на стаціонарі або ще десь, то зрозуміло, що він фізично не зможе прибути. Тому рідні або батьки повинні передати, з'явитися в районний центр комплектування з документами, які підтверджують те, що призовник не може з'явитися. А хто має право на відстрочку або звільнення від призову? На відстрочку мають право призовники, які не пройшли військово-лікарську комісію за станом здоров'я, морально-психологічний відбір. Ну, а також зрозуміло, що студенти і ті юнаки, в яких є вже сім'ї, одна дитина до 3 років або більше. А чи залучатимуть військовослужбовці строкової служби до виконання бойових завдань в Донецькій та Луганській областях? Строковиків, як і раніше, ні в якому разі не залучають в ООС на території Донецької та Луганської областей. А що світить тим, хто косить від армії? І скільки таких випадків було зафіксовано цьогоріч на Дніпропетровщині? Ми бачимо дуже гарну тенденцію, що все-таки більш осознано відносяться юнаки до служби в армії. Уже набагато менше у нас є тих хлопців, які ухиляються.
І також ми бачимо, що всі відповідально відносяться вже до військового обліку. І ми з вами знаємо, що от уже і штрафи також піднімаються, законопроекти приймаються, де буде вже не ті мінімальні кошти, які там 50 гривень, а вже все виростає набагато більше. І за втрату військово-облікових документів також великі штрафи будуть. А що б ви побажали призовникам та їхнім батькам? Призовникам хочу побажати не боятися. Військова служба строкова – це той базовий мінімум, який потрібен кожному юнаку, щоб стати справжнім чоловіком та навчитися чогось нового, те, що їм в житті завжди понадобиться, знадобиться. Добре, дякуємо вам, що завітали на відкритий. Дякую. Сьогодні у студії був офіцер відділу обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Андрій Шульга. Говорили, як проходитиме осіння призовна кампанія в умовах пандемії. У Дніпрі попрощалися з десантником, який загинув на пожежі в Луганській області. Життя 38-річного десантника Артема Бондаренка обірвалося 2 вересня під час виконання службових обов'язків. Приборкуючи вогонь, військовий пропав безвісти. Пізніше його тіло знайшли під завалами згорілого бліндажа. За словами побратимів, в той час, коли вони гасили пожежу, Артем рятував військове майно. Чоловіка нагородили орденом за мужність посмертно. Поховали бійця на Краснопільському цвинтарі. Це був дуже добра, весела людина. Він жодного разу не відмовив у будь-якій просьбі. Навіть коли звертався по особистому питанню, він завжди готовий був допомогти. І словом, і ділом ніколи не відмовляв. Він ніколи не оставався, ну, як то кажуть, в стороні. Він завжди йшов перший. Він був прикладом до всього особового складу. Дуже великим авторитетом користувався і у особового складу, і повагою, авторитетом у командування. Із Черкас з медалями. 103 нагороди та перше командне місце. Тріумфаторами повернулися з чемпіонату України по шотокан карате спортсмени Дніпропетровщини. Змагання пройшли серед дітей, юнаків і дорослих. В активі наших каратистів 41 золото, 32 срібні і 30 бронзових медалей. Після повернення додому з абсолютними переможцями національної першості поспілкувався наш В'ячеслав Куліш. Ця дівчина у білому кімоно – дворазова чемпіонка світу шотокан карате. Її рухи на татамі точні і досконалі, а талію прикрашає чорний пояс. Карате вона полюбила в дитинстві, розповідає 19-річна Ірина Белашова. В дитинстві скільки було бойових іскусств. По телевізору крутили. Джекі Чан. І не тільки. Получается, мне очень нравятся эти боевые искусства, как они все изворачиваются. Плюс ко всему нужна самооборона, я считаю, каждой девушке. Потому что постоять за себя, особенно ну, в разные времена, в любом возрасте, это полезно. Ірина займається спортом і вивчає міжнародне право на 2 курсі митної академії. Хоча мріє все ж про тренерську кар'єру. Зі змагань у Черкасах дівчина привезла 5 медалей. Формула цього успіху – 1% таланту і фортуни та 99% важких тренувань. Я вважаю, що я виступила достатньо неплохо. У мене були перериви в спорті, в зв'язку з учебою і роботою. І в зв'язку з цим у мене були вторі місця, ну і також я добилась перших місць. На чемпіонаті я отримала 2 перших місця і 3 вторих. На шиї 12-річної Софії Суботіної красуються 3 медалі різного гатунку – 1 золото та 2 бронзи. Це результат витримки і терпіння на тренуваннях, каже дівчина. Біг було доволі важко заробляти, тому що в дівчачій категорії на самом деле конкуренція доволі складніша, ніж в мальчачій. Там все більш серйозно. Золото я взяла в асайката, бронзову я взяла в тройки і бронзову в куміте. Софія пишається своїми нагородами і розкриває деякі секрети, що допомагають їй перемагати. Чаще всего я использую маласигері і дзюкідзюдан і чудан. Удар рукою в лицо, в туловище і удар ногою з боку. На змаганнях у Черкасах Дніпропетровщину представляли 54 спортсмени. Загалом вони вибороли 103 індивідуальні нагороди і здобули перше командне місце. Пальму першості у шотокан карате наші спортсмени утримують вже 10-й рік поспіль, розповідає володар 4-го дану Валерій Лагутенко. В традиційному карате, взагалі в карате, навіть в спортивному карате, все одно розвивається дух.
Поэтому дух – это первое. Для того, чтобы заставить себя тренироваться, заработать эту медаль, надо много пролить пота, вот, надо много иметь желания, надо много трудиться. Дніпровські спортсмени щойно повернулися зі змагань, але вже наступного дня вони знову були у спортзалі. Наполегливі тренування та літри пролитого поту – це і є зворотний бік спортивних нагород. Наразі спортсмени перебувають у гарній фізичній формі і готові кинути виклик своїм майбутнім суперникам. Наступний для них старт – чемпіонат Дніпропетровської області відбудеться наприкінці листопаду. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Школяр, який на своєму сольному концерті зібрав 500 людей. В Дніпрі з'явився новий співак, який вже завоював увагу публіки та має амбітні плани. Як молодий хлопець розпочинав свою кар'єру – дивіться далі в сюжеті. Льоні Макарову лише 17 років. Хлопець тільки-но закінчив школу, однак вже збирає повну залу на своїх концертах. Розповідає, захопився музикою 2 роки тому. Свій перший концерт згадує із посмішкою. От якраз записав 3 треки, мені пацани по залі виступить. Я виступав перед 20 людьми, так, ну, конечно, я такой рад був, но я потом викупаю, що, ну, я стою, всі просто стоять, так на мене дивляться, я просто прыгаю. Хлопець планував бути лікарем, як батьки, та музика захопила, стала більше за хобі. Проте без труднощів не обійшлося. На початку кар'єри музика не приносила грошей, а треба було оплачувати студію звукозапису, орендувати приміщення для виступів. До того ж, хлопець не має музичної освіти, тож набував навичок самотужки. Я подумав, що треба піти на вокал, сходив на вокал. 4 заняття провел, понял, что я уже все знаю и перестал сходить. Но потом оказалось, что не все знаю. Каждый вечер дома записывался, у себя на диктофон, потом слушал, потом опять записывался. Звукорежисер Олександр, який разом з Льоною записує треки, зізнається, постійно нагадує співаку. Вокальна підготовка має відбуватися регулярно. Мені подобається, коли вокальні партії у нас касаються якихось треків і... Я ему говорю, Леня, тебе нужно идти на вокал, тебе нужно найти хорошего учителя, чтобы тебе поставили голос, настроили тебя, чтобы ты понял, как, в какой тональности петь тебе этот трек. А в частности, этот трек взять и проработать с учителем. Вот. И он говорит, да, я пойду, конечно, обязательно я пойду, и он так и не идет. Олександр розповідає, найважче в роботі – знайти спільну мову зі співаком. Тільки тоді можна розраховувати на гарний результат. Зазвичай на створення треку витрачається не один день. Іноді теж він залітає такий, говорить, братик, все, у мене трек крутий, я готов. І все, ми записуємо його за полчаса, і я його роблю за 2,5 години. Іноді буває таке, що ми споримо і... Не попадаємо в ноти, не попадаємо в тональність, вибираємо якийсь другий біт, цей процес затягується і пишемо на ходу текст новий якийсь, тому що, допустимо, те, що він принес, він не зовсім виходить, не зовсім ложиться на біт. На початку кар'єри друзі та однокласники Леоніда Макарова насміхались над ним. Та молодий співак не соромиться показати свій перший трек. Ти не розумієш, наскільки я крут. Твоя Лалі шарить, ти зовет подруг. Звукорежисер ділиться, за 2 роки співак суттєво виріс, і треки у стилі хіп-хоп захоплюють слухачів. У творчому доробку Льоні Макарова понад 500 авторських пісень. Зізнається, планує організувати реп-фест у Дніпрі. Олександра Філь, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». Налаштовуйтесь на позитив і нехай ваша душа співає. Більше читайте актуальних новин на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим. До зустрічі в наступному ефірі.